Вітаю в ефірі телеканал «Конкурент ТІВІ». У студії працює Владислав Корнелюк. І сьогодні ми поговоримо із членом Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Максимом Онопрієнком. Вітаю, Максиме. Цієї неділі, 26 червня о 20:00, одразу на всіх регіональних телеканалах та радіостанціях транслюватиметься благодійний концерт «Місця щасливих людей», зокрема і на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Розкажіть, будь ласка, про саму ідею, як вона виникла і яка мета концерту? Дякую за запитання, вітаю всіх. Ідея виникла після того, коли ми побачили, як наші люди гуртуються задля допомоги людям, які постраждали, як відновлюють міста. Але дуже важливим є і відновлення медійної інфраструктури, тому що багато наших колег-медійників з інших регіональних телеканалів і радіостанцій постраждали, чи внаслідок авіаударів, чи внаслідок активних бойових дій. І ми вирішили, власне, створити цей концерт для того, щоб зібрати кошти для, власне, відновлення української медійної інфраструктури. І всі кошти, які нам вдасться зібрати протягом цього концерту, вони будуть спрямовані на придбання медійного обладнання для того, щоб відбудувати повноцінне україномовлення в містах, допомога конкретним телеканалам, радіостанціям, які постраждали. Задля цього. Скільки телеканалів об'єднається в цій ініціативі? Унікальне, як на мене, явище, тому що от в один день, в один єдиний час понад 100 регіональних телеканалів і радіостанцій одночасно будуть транслювати цей концерт. Щодня, хоч залишається буквально там кілька днів до ефіру, щодня долучаються нові мовники. Наприклад, вчора долучилися 6 регіональних телеканалів з Одеси, долучилася ще одна радіостанція з Вінниці. Ну от буде така синхронізація. Гімн благодійного телеконцерту – це пісня Кузьми Скрябіна «Місця щасливих людей». У приспівах Кузьма перераховує міста, в яких колись переживав хвилини щастя. В оновленій версії всі вони замінені назвами гарячих точок російсько-української війни. Які виконавці зголосилися взяти участь у записі нової версії пісні? Найперше, я вдячний, власне, гурту «Скрябін», які правовласники цього хіта Кузьми, що вони дозволили оновити цю пісню, і вони, власне, виконують і музичний трек цієї пісні, а вже куплети, приспів виконують і Казка, Артем Пивоваров, гурт «Без обмежень», Руслана, Наталя Могилевська, «Танок на Майдані Конго», дуже багато наших українських зірок. І на сам кінець, як глядачі можуть доєднатися до благодійного збору коштів? Під час всього ефіру концерту на екрані буде знаходитися QR-код, переходячи за яким глядачі потрапляють на веб-сторінку, де будуть вказані повні максимальні реквізити для різних засобів перерахунку коштів, і номер картки, і PayPal, і реквізити для валютних переказів. А що стосується радіо ефіру, то під час концерту буде аудіоджингл, який буде закликати переходити на сайт радіостанції, яка транслює концерт, де так само буде QR-код зі всіма реквізитами. А я нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку член Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко.